Литва готова і надалі постачати Україні летальну зброю. Про це заявив міністр оборони країни Раймундас Каробліс. Він нагадав, Вільнюс надає усіляку допомогу Україні. Литовці тренують військовослужбовців, сприяють у проведенні оборонної реформи. Також країна приймає на лікування поранених військових із Донбасу. Торік Литва поставила Україні майже 150 великокаліберних кулеметів, а також 150 тонн ще радянських боєприпасів.